вже спортивні, вже в формі, вже енергійні і бадьорі. Дозвольте представлю вам Сергій Гусідів, вчитель фізичної культури та захисту вітчизни, завітав до нас, до ранкової студії. Доброго ранку. А ще Сергій слідкує за Олімпіадою, тому що він спортсмен, йому цікаво, тож обов'язково сьогодні поговоримо, прокоментуємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Поки що вам слово. Так. Розказуйте, давайте так проанонсуємо, що ми, чим ми будемо сьогодні займатися з вами. Так, я так розумію, ну зі школи взагалі діти захоплюються спортом. Отже, в школі основне дається якісь спортивні навантаження. Давайте ми сьогодні їх повторимо, от зарядимось бадьорістю, спортивною енергією. Ви виховуєте майбутніх олімпіадів, що говорити? Перш за все, уроки починаються з ранкової розминки. Кожен урок – це 5 хвилин. Перед кожним уроком діти в класі, навіть серед парт, виконують вправи, ну незначні, легенькі, для того, щоб правильно, як ви сказали, зарядитись зарядкою. Ну, ми можемо їх трошки виконати, да? Давай, один учень показує, всі повторюють, я буду як учень, да. Спочатку вихідне положення, ноги нарізно, руки на пояс і розминка голови вперед, назад, вправо, вліво. Таким чином ми розминаємо м'язи шиї, даємо доступ кисню до мозгів наших, до голови. Далі розминаємо м'язи плечей. Вперед 4, 4 назад. Це ж варто робити кожного ранку, а не лише по четвер, в прямому ефірі чи на уроці фізкультури. Всі ми рекомендуємо кожного ранку дивитися, виконувати вправи. Добре, руки до плечей і махи вперед 4, назад 4. Як мені цієї вправи не вистачало зранку. Добре. Далі ручки в сторони, пальці в сторони, ми зжимаємо, розжимаємо. Діти цілий день тримають ручку в руках, їм треба розм'яти зап'ястя, тому що треба є. Далі в кулачки розминаємо. Отак ось, да, оберти кулачками, дуже добре. Ручки разом, дивіться. Так. І ось такі оберти. Також діти тримають мишку, ручку, перше, їм треба найбільше розминати руки. Далі ось така вправа. Так. Ось пальці одні заїжджають на інші. Дуже добре, молодці. Далі розминаємо. Ліву ручку вперед, пальці вниз потягнули. Так. Пальці вгору. Великий палець прижали. Донизу потягнули, так, розміняли. Ага. Праву ручку вниз, пальчики вгору потягнули. Великий палець. Молодці. Далі хвилька йде. Клас. В одну сторону, хвилька в іншу сторону. Так. Молодці, так. Да. Далі треба трошки нам наклони. Найбільше, да, ручки в сторони і ми торкаємось носочки. Да? Спинку розминаємо вперед, вниз, раз, два. Добре. Потягнули спинку, так. Дуже добре, молодці. Є таке. І в сторону стали. І трошки спинку. Давайте ручки ось так, пальці перед собою. І ось раз, два, максимум і п'ятки. Да, не відриваємо від підлоги. Спинка вирівнюється, тому що у дітей більшість хвороби, сколіоз, лордоз, тому що вони від неправильної сидіння, да, вони порушують. Їм треба, є таке, дуже добре, давайте ручки перед собою. Вперед, назад прогнулись. Наклонились, коліна не згибаємо. Ці вправи, вони вперед. Не складні, це там прогнулись, не йога, не фітнес. Наклон, да, вперед, можна дуже добре. Можна повторювати, бути здоровим щоранку. Так, да. Я думаю, що ви маєте це в кінці робити. Ми, да, можна пострибати, поаплодувати для того, щоб більше підняти настрій. Ну, ми можемо, ну, звичайно, ручки перед собою присісти. Давайте 10 разів присідання. Ой, давайте. Найулюбленіше. Да. Рахуй. Два. Рахуй, рахуй. Три. Чотири, п'ять, ці вправи дають дитині настрій, заряд, піднімається, да. Ну, дихання добре, дякуємо. Ось такі, так, да. Можна в кінці так, що як дітки бігають, да, ножки, ми колінки разом і ось сторони. Так, це знайома вправа. Це знайома, да, така вправа. Да. І давайте праву ножку назад на носок, так, по часовій стрільці. Це для дівчат добре, які на підборах бігають. Так, так. Да. Так добре розслабляє. І в іншу сторону, так. Да. Праву ножку розім'яли, ліву ножку на носочок. Так. Все. І пристали. Ось так, 2-3 хвилини у нас достатньо. Ми можемо їх ускладнювати більше-менше в залежності від дітей, від того, як в них настрій, це все, що для них давати. Ось такі невеличкі вправи. Тоді ці точно прокидаються. Те, що не можу вас не спитати, все ж таки слідкуєте за Олімпіадою.
який вид спорту вам найближчий, який ви уподобали, що можете прокоментувати, якийсь аналіз зробити? Так, Олімпіада в нас дуже гарна, зимова, це завжди цікаво, зимові види спорту я, звісно, полюбляю, слідкую. Я сам неодноразово їздив до Карпат кататись на лижі, на сноуборді, тому мені цікаві ці два види спорту. Це лижі і сноуборд. Я дивився, як наші спортсмени виступали, на жаль, не сильно. Але ми можемо також ці види спорту в Україні, в принципі, дозволено, є список тем розділів, які дітям можна давати. На Закарпатті дають дітям тему лижі, дають тему коньки, дають тему сноуборд. У нас, на жаль, юг, у нас тільки ті види спорту, які на стадіоні, це з м'ячем, футбол, волейбол, ручний м'яч, такі види спорту. Дітям ми розповідаємо, у нас є і діти, які їздять взимку кататись на лижах, їм це цікаво, вони також дивляться, хто більш займається, в кого є можливість поїздити на лижах, вони дивляться, їм подобається фристайл. Наприклад, коли і спортсмени на сноубордах виконують певні цікаві акробатичні елементи на сноуборді. Це дуже їм подобається, вони це дивляться, розповідають, але небагато. Не всі зараз можуть їздити в Карпати. А чи не бігають зараз, не питають, що я хочу теж в Олімпійських іграх брати участь, можливо, там... Якось. Є, але не в зимових. Є в олімпійських, в таких літніх олімпійських іграх є діти, які хочуть. Да, в нас є спортсмени-бігуни, де ігрові. Зараз, ви знаєте, є хокей. Взимку не грають футбол, взимку грають на льду хокей. Коли в нас був наш льодовий каток, то й були дітки, які ходили на хокей. Це дорогий вид спорту, будемо казати, як і для України, і для нас. Але були бажаючі. Зараз більш футбол, волейбол, такі от види спорту діти полюбляють. А все ж таки, от ваше враження від зимової цьогорічної Олімпіади у Пхьончхані? Враження, це молодці. Вони показали, що навіть в країні, де не сильно багато зими, але що можна долучати навіть в стан, коли десь криза, війни йдуть. Україна молоде, що навіть в країні війна, в цей час, раніше завжди зупинялись війни і всі їхали представники країн на Олімпіаду і приймали участь. Україна молоде, скільки могла, скільки в нас було спортсменів, в нас 11 видів спорту і поїхали, команди є. Скільки могли, що могли, те зробили. На жаль, біатлон минулі Олімпіади, в нас були кращі результати, зараз трошки не дотягуємо. Але Україна старається приймати участь, я думаю, все буде добре. У мене таке питання виникло, а якщо діти дійсно кажуть, я хочу брати участь у Олімпіаді, чи не даєте ви їм сказати, виконаєш норматив, то поїдеш? В Олімпіаді це складний процес підготовки спорту, це дітки починають з маленького. У нас є діти, які ходять на спортивні тренування і подальше вони їздять, вони з першого класу вже, от ми їдемо в Київ, от ми їдемо в Одесу, от ми, дітки, в мене дівчинка на шпагах, вона постійно розповідає, як вона їздить за кордон, в Європу, я говорю, а далі, тобто вона стремиться бути олімпійською чемпіонкою, тобто, є діти, в них є бажання, коли в них є результат, допомагають батьки, допомагають тренери і дають на цю всю можливість. Звичайно, кожна дитина, кожна людина може себе бачити олімпійським чемпіоном. Тобто перспективи у нас є. Стимул у нас є і до чого йти нам так само є. Так, погоджуємося з вами. Дякуємо вам за ваші фізичні вправи, за те, що допомогли нашим телеглядачам прокинутися вранці. Продовжуємо слідкувати за Олімпіадою. Сьогодні будуть розігрувати 8 нагород, 8 комплектів нагород, зокрема гірськолижний спорт, сноуборд. От що, будете дивитися сьогодні? Це обов'язково, бо це цікаво, це, я думаю, найбільш таке цікавіше. Так, сноуборд, гірськолижний спорт. Що, дякуємо вам, Сергій Гусій, вчитель фізичної культури та захисту вітчизни, був у нас цього ранку в гостях. Я думаю, що ви повторювали всі вправи за нами, тепер 100% вже прокинулись і бадьорі.